Продовж 2017-2018 років на Закарпатті спеціалісти відстежували часті випадки зараження тварин вірусом африканської чуми свиней. Тільки за минулий рік Держпродспоживслужба фіксує 12 таких випадків. Щоб запобігти збільшенню інфікування, було знищено 30 голів, деяких свиней. Це захворювання невиліковне і гине тільки під тиском високих температур. І в розрахунках держзасобів, і потреби вакцинації, і також дератизації цих всіх необхідних засобів, що потрібно для забезпечення стабільної епізоотичної ситуації. Окрім того, торік зафіксовано 20 випадків сказу тварин у місті Чоп. Вірус виявили в кішки, в Ужгороді, в собаки. Так, за минулий рік проведено вакцинацію понад 95 тисячам собак та понад 15 тисячам кішок. Цього року роботу продовжують. Попри боротьбу з недугом, смерть свійських тварин зафіксовано на Мукачівщині. В селі Станово Мукачівського району загинули на сьогоднішній день вже 2 корови, в яких підтверджено діагноз на сказ. Протягом тижня проведено вакцинацію всіх сприйнятливих тварин. В тому числі в цьому селі проведено вакцинацію 66 голів великої рогатої худоби, 34 голови дрібної рогатої худоби, 96 собак і 64 котів. Варто зауважити, що АЧС для людини не несе загрози, на відміну від сказу. В останньому випадку, якщо вас покусала тварина, потрібно негайно звернутися до лікарів, які мають ввести постраждалому вакцину.